Всім доброго дня, і сьогодні ми починаємо розбирати тони серця. Відразу хочеться сказати, що найважливішими для діагностики являються перші два тони. І так, перший тон, він є систолічним, тому що виникає в систолі шлуночків і утворюється трьома компонентами. Перший компонент м'язовий. Це звук, який створюється коливаннями мускулатури шлуночка, що скорочується. М'язовий компонент краще вислуховується на верхівці серця, тобто там, де проєктується серцевий поштовх. Тому перед аускультацією я повинен знайти серцевий поштовх, щоб знати, де знаходиться перша точка аускультації. Чому м'язовий компонент краще вислуховується на верхівці? Тому що саме там верхівка міцно прилягає до грудної клітки, і там немає легеневої тканини, тому звук буде дуже добре проводитись. Клапанний компонент першого тону. Виникає внаслідок коливання стулок атріовентрикулярних клапанів, що закрилися, і коливанням сухожильних ниток, що натягнуті. Клапанний компонент двостулкового клапана краще вислуховується в п'ятій точці аускультації точка Боткіна-Ерба в четвертому міжребір'ї, зліва по парастернарній лінії. Компонент, обумовлений коливанням тристулкового клапана, краще вислуховується у місці прикріплення мишоподібного відростка до грудини. Але де? Справа. Чому саме справа? Тому що більша частина серця розташовується за грудиною, а кістка являється ізолятором, тому почути звук через кістку ми не можемо. Але під час фази ізоволюметричного скорочення серце з форми конуса перетворюється в форму кулі, і правий шлуночок виходить з-під грудини в міжребер'я. І там саме ми вислуховуємо, що відбувається в правому шлуночку. Четвертая точка аускультации – основание мечевидного отростка справа от грудины, в четвертом межреберье. Выслушивается трехстворчатый клапан. Судинний компонент першого тону обумовлений вібрацією стінок аорти і легеневої артерії під час швидкого вигнання крові. Краще вислуховується на верхівці серця. Другий тон – діастолічний, тому що виникає в кінці протидіастоли. Коли тиск у шлуночках починає зменшуватися, кров із аорти і легеневої артерії внаслідок своєї ваги намагається повернутися в шлуночки. Таким чином вона закриває наші півмісяцеві клапани і вдаряється об них, і виникає звуковий феномен. Аортальний компонент вислуховується в другому міжребір'ї у правого края грудини. Чому в правому? Тому що там проєктується аорта. Клапанний компонент легеневої артерії вислуховується в другому міжребір'ї, але зліва. Це друга і третя точка аускультації. Вторая точка аускультации – аортальный клапан во втором межреберье справа от грудины. Тоже выслушивается первый и второй тон. Третья точка аускультации – клапан легочной артерии во втором межреберье слева от грудины. Вислушується перший і второй тон. Важливим моментом є те, що звучання над аортою і легеневою артерією повинні бути однакові. Тому лікарі порівнюють ці два звуки. В нормі вони повинні бути однаковими. Якщо вони не однакові, ми кажемо, що існує акцент. Якщо сильніший над аортою, то це акцент другого тону над аортою. Якщо над легеневою артерією, акцент другого тону над легеневою артерією. Коли таке буде? Звук буде більшим тоді, коли ми сильнішими вдаримо по нашому клапану. А коли ми сильніше вдаримо по клапану? Коли буде більший тиск, тому що рушійною силою для руху крові є тиск. Коли існує акцент над аортою або над легеневою артерією, це є ознака гіпертензії або в малому, або в великому колі кровообігу. Характеристика тонів серця. Відміна першого тону від другого. При певних патологіях ми не можемо встановити, де перший тон, а де другий, тому що звук буде однаковим, а в нормі перший тон повинен бути сильнішим. Тому нам допомагають характеристики. Перший тон триває 0,12 секунди. Він глухий, низький та довгий. Другий тон триває 0,07 секунди. Він дзвінкий, високий і короткий, тобто з точністю навпаки. В нормальному стані інтервал між першим і наступним другим тоном коротший, а саме 0,3 секунди,
ніж між другим і наступним першим 0,05 секунди. Але при прискоренні серцевої діяльності виявити таку різницю інтервалів дуже важко. Тому існує такий лайфхак. Перший тон співпадає з пульсовим поштовхом. Тобто кардіолог бере і щупає пульс і одночасно проводить аускультацію. І коли ми почуємо пульс і якийсь звук, то це перший тон. Левая рука ставится на сонную артерию для того, чтобы отличить первый тон от второго. Перший і другий тон формуються різними анатомічними утвореннями і виникають в різних місцях. Остання відмінність між першим і другим тоном полягає в тому, що вони припадають на різні компоненти електрокардіограми. Перший тон співпадає з зубцями, відповідними із збудженням шлуночків – комплекс QRS. А другий тон – це кінець періоду вигнання і співпадає з кінцями зубця Т